Радбез ООН скликає екстрене засідання через загострення ситуації у секторі Гази. За поточненими даними, напередодні під час сутичок з ізраїльськими силовиками там загинули 58 палестинців і понад 2500 травмовано. Про це повідомило Палестинське міністерство охорони здоров'я. Ескалацію конфлікту в регіоні спричинило відкриття американського посольства в Єрусалимі. Напередодні від самого ранку тисячі палестинців сходилися до кордону з Ізраїлем у секторі Гази. Вони палили шини, жбурляли у бік лінії розмежування каміння та пляшки з займистою сумішшю. У відповідь ізраїльська армія відкрила вогонь. Посольство США у Тель-Авіві з Тель-Авіва перенесли після визнання Дональдом Трампом Єрусалима столицею Ізраїлю торік, у грудні. Це рішення обурило палестинців, адже вони прагнуть зробити східну частину міста майбутньою столицею власної держави.